Три ДТП за участі патрульних авто у Києві. Уночі водій службового «Пріусу» не впорався з кермуванням та врізався у пустий тролейбус. Уже за годину на іншому кінці міста зіткнулися одразу дві машини поліції. Не обійшлося без постраждалих. О півдні поліцейський «Пріус», аби уникнути зіткнення з іншим авто, вилетів на тротуар та збив пішохода. Постраждали наразі у лікарні. Це важкі травми, які потребують декількох операцій. Одна нога зламана повністю, тобто друга нога сильно пошкоджена. Окрім того, буде детальне обстеження завтра. Будемо приймати процесуальні дії щодо встановлення конкретних винних, бо дуже така заплутана ситуація. Одразу неможливо зробити висновок, хто ж саме винен, чи то водій «Пріуса», чи то водій «Мерседеса».